Параграф 19. взаємодопомога членів родини. Ти дізнаєшся про устрій сім'ї, про розподіл обов'язків у сім'ї, про те, як діяти, якщо порушуються права дитини. Раніше разом проживали щонайменше три покоління батьки, їхні дорослі діти зі своїми дітьми. В родині були ще зяті, невістки, тещі, свекрухи та інші родичі. У великій сім'ї виховували дітей усі члени родини. Нині в Україні переживають невеликі сім'ї. У сучасній родині не ділять обов'язки на чоловічі та жіночі. Кожен має виконувати посильну роботу і мати певні обов'язки. Ти теж можеш надати дорослим посильну допомогу в домашньому господарстві. Батьки прагнуть створити належні умови для розвитку та зміцнення здоров'я дітей. Вони дбають про смачну і корисну їжу, зручний одяг та взуття, можливість займатися спортом, відвідувати гуртки. У родині дорослі з маличку прищеплюють дітям її нічні навички. Зокрема, привчають щодня вмиватися, чистити зуби, прибирати за собою тощо. Дитина має свою кімнату або окреме ліжко для повноцінного сну, робочий стіл, що відповідає зросту. Слід поважати усіх членів родини їхні звички, роботу, прагнення і бажання. У сім'ї, де правильно розподілено обов'язки, панують злагода і добробут. Кожен має час для відпочинку. Чудово, коли сім'я відпочиває разом. Спільне сімейне дозвілля сприяє теплим і дружнім стосункам. Добре, якщо члени родини мають спільні інтереси та однакові вподобання. Наприклад, їздять на дачу, грають у спортивні ігри, катаються на велосипедах. Це згуртовує сім'ю. Якщо інтереси різняться, то можна в одні вихідні рибалити чи відвідати музей, а в інші щось майструвати чи плавати в басейні. Сімейне дозвілля допомагає відновити сили. У дружній родині підтримується здоров'я кожного її члена. Дитина вчиться, наприклад, і дорослих, убезпечувати себе від хвороб, зокрема інфекційних, використовує захисні марливі маски, обмежує спілкування з хворими. Здоровий спосіб життя сім'ї переконує дитину обрати шлях до здоров'я. Та бувають сім'ї, у яких права дитини порушуються дорослими. У таких випадках дітям обов'язково потрібна допомога, можна звернутися до соціальної служби, скористатися телефонами довіри, що є в телефонних довідниках твого міста чи району. У нагоді стане особливо в сільській місцевості допомога людей, яким довіряєш. Це можуть бути родичі, сусіди чи вчителі. Держава піклується про збереження здоров'я дітей та підлітків у законі України про охорону дитинства. Є розділ дитина і сім'я. У ньому зазначено права, обов'язки і відповідальність батьків щодо виховання, розвитку та збереження життя і здоров'я дитини.